Капелани у війну мають велику місію стосовно військових та цивільних справ. Сьогодні до нашої студії ми запросили капелана. Це капелан 31-ї бригади Національної гвардії України імені генерал-майора Олександра Радієвського, протоієрей Православної церкви України, отець Костянтин Савченко. Отче Костянтине, раді вас бачити. І справді сьогодні будемо говорити про ту важливу велику місію, яка випала на вашу долю, якою ви займаєтесь, опікуєтесь, і ось зараз це все робите для того, щоб підтримати солдат, і їздите до них, і спілкуєтесь, і я впевнена, що робите все можливе, аби врятувати. І ось порятунок душі, він дуже важливий для кожної людини. Для солдата це, мабуть, щось таке теж особливе, адже дуже багато на війні жорстокості, дуже багато таких, дуже складних для нас взагалі речей відбувається. І я хотіла запитати, як вам вдається людину все ж переносити до того стану кращого, до духовнішого? Чи є такі випадки, коли ви бачите, що там дуже важко, що там складно працювати і що людина не можна до неї достукатися? Чи бувало таке? Перше, слава Ісусу Христу, слава Україні. Я вдячний вам, пані Юля, що ви мене запросили сьогодні на вашу передачу. Я думаю, що я щиро і з задоволенням відповім на всі ваші запитання. По-перше, випадки бувають різні. Це війна, це екстремальні умови, багато ситуацій, які потребують максимальної віддачі, щоб їх вирішити. Багато людей звертається, багато особового складу. Люди всі різні. Як і священники всі різні. Всі ми різні. Це армія, це зріз нашого суспільства. Бувають відчай духи, бувають різні бувають воїни. Ну, по великому рахунку, в той бригаді, де я служу, більш-менш військо злагоджене, військо мотивоване, військо обучене. От то, що я бачу. Тому що я свій путь як військового священника починав в цій бригаді, ще був полк в 15-му році, як мобілізований. І вона для мене за 8 років стала рідною. Так, а потім вже я став священником, вже 3 роки я несу душу пасторського піку особового складу. А по з прикладу того, що бувають такі випадки, що мені телефонує людина, каже, підіть в госпіталь, там людина поранена без ноги. І психологи з нею вже не можуть спілкуватися, тому що вона на грані зрива. От. Будь ласка, підіть тут на Стара Казаць, на військовому госпіталі. Я приїжджаю, воїн без ноги, а у нього така енергія, такий позитив, що я приїхав до нього, кажу, а що ти? А він каже, чого ви приїхали до мене, батюшка? Кажу, ти погано ти себе ведеш. Він, мені вчора привозили протез уже американський, я хочу в строй, я хочу воювати, продовжувати. Я дивлюсь на цих людей, а вони... Ви знаєте, от я вчився там і в семінарії, і в академії вчився, і мені там от викладачі розповідали там про святих людей, святі отці церкви, вчителя наші. Я думав, святі, це так далеко десь, це середні віка, а я розумію з часом, що я з цими людьми живу разом. Оце святі люди. Якщо він мене, я приїхав до нього, я зарядився від нього енергії, розумієте? Не я як священник повинен його дух піднімати, а він мені підняв дух. Знаєте, пане отче, справді такі випадки часто трапляються, дивишся на цих людей, розумієш, що справді вони готові віддати життя своє, вони йдуть, вони пішли, вони все роблять для цього. І це щиро. І це по-справжньому, і вони ще й інших підтримують. Ви знаєте, люди, я дивлюся з часом, що от коли ти дивишся на воїна, справжній воїн з духом, він в нього нічого немає особисто такого, щоб от затримати на ньому погляд. Він звичайна людина, там середнього віку,
у нього діти, у нього робота була, дружина, ну він так щиро і завзято захищає свою батьківщину, що американський спецназ може покурити в стороні, розумієте? Я просто бачу цих людей. Вони, ну, це, тому що війна – це не яскрава картинка, це і сльози, і піт, і грязь на руках, і втрати. У мене до московитів особисті справи. У мене декілька друзів близьких загинуло, у мене декілька друзів в полоні, з якими я в 15-му році ще служив. До речі, ви знаєте, хотіла спитати з приводу полону. Чи можуть, все ж місія капеланська, вона в тому і теж заключається, що вести переговори, можна домовлятися, але чи можете ви це зробити? Чи є такі можливості? Ну, знаєте, з прикладу того, що було, мій товариш, одногрупник мій по семінарі Дмитро Поворотній, ну, це такий яскравий приклад, коли він забирав тіла, це всі знають, там це, ну, притча во язицях, як то кажуть, уже, ну, на той час це було можливо. Зараз я знаю точно, що на приватному рівні велись перемовини, щоб забрати тіла наших хлопців, це я знаю. Подробиці я не можу вам розповісти. Звичайно, ні. Просто вони... чи це взагалі готове до спілкування? Ось що маю на увазі. Чи є механізми, які можуть зараз працювати? Бо якщо раніше це можна було робити, можна було якось домовлятися, я маю на увазі 14-й рік, 15-й. Ну, в деяких випадках бувало. Юля, справа не в роках. Справа в тому, що війна – це взагалі мистецтво обману. От зараз, взяти, до речі, допустимо, сьогодення, то ми готуємося до контрнаступу, або ми не готуємося до контрнаступу, вони готуються до контрнаступу, або не готуються. Тобто, хто кого зараз обмане, той і переможе. Зараз гра... Дуже підступна війна, так, до речі, так, зараз. Так, так, така, так. Якої раніше і не знали ми, що таке може бути. Да. І я дезінформації багато. Дуже багато. Дуже багато. І воно на всіх фронтах, і на психологічному, і на інформаційному рівні, і на окопному рівні. Ну, це війна, на мій погляд, це війна не за території, це війна не релігіозна, це війна світоглядів. Це мене питали часто, яка ж ваша думка з приводу цієї війни, як ви можете характеризувати це. Я кажу так, що це воює Золота Орда з нащадками Київської Русі. Угу. І тут я завжди кажу, що у нас тут два шляхи. Або ми переможемо, або ми переможемо. Знаєте, третього не може бути. У них, за нами правда. Де правда, де там Бог, де Бог, там перемога, розумієте? Ми на своїй землі, ми захищаємо своє, ми ні на кого не нападали. От. І я на кожній проповіді кажу, на кожних похоронах кажу людям, що як би не було важко, я закликаю чоловіків брати до рук зброю і йти захищати свою батьківщину. Якщо ти не можеш брати зброю, допомагай матеріально війську. Я розумію, що складні часи, важко всім. Копійка ніколи не давалась легко. Не можеш, молися за наше військо. Бо щира молитва від серця, вона працює. Вона працює, солдати. У мене був ось випадок, я приїжджав на бойове злагодження. Один із наших батальйонів ось на днях. І до мене підходить командир роти, поранений, контужений, там все, ну, в общем. І він з таким вогником в очах каже: "Ти знаєш, батюшка, а Бога ж немає". Я кажу: "Та ладно". Він каже: "Да". І він, ми сіли з ним, десь годину спілкувалися, а потім він мені показав свою іконку, яка у нього висить. Він мені розказав, там, я розумію, що людина на емоціях, він розуміє, що Бог є, що вища сила, яка його оберегла до цього моменту,
Є. Ну, значить, може, так треба було йому так. зустрітися з вами, поспілкуватися і знайти якусь відповідь для себе. Це теж дуже важлива місія. Окрім таких складних випадків, коли втрати і смерті, і біль, горе, і все те, що, з чим ви працюєте, є ще й приємні, такі позитивні моменти, коли люди хочуть одружитися, наприклад, і хочуть поєднати своє життя, вже знайшовши себе десь там, на полі бою. Ой, ви знаєте, у мене рік тому на ту Пасху я приїжджав в один з підрозділів і освячував Паски, і до мене підходить, там ціла черга вистроїлась до мене після того, як я освятив все, і підходить людина за крок до мене, він витягує кіпу юдейську, одягає кіпу і каже: «Благослови, отче». Мене аж, знаєте, як мурашки по шкірі, да. Я, він каже, для мене це вже третя війна. От, і хоча він і так, ну, невідносно стара людина, молодий. От, і потім я так запам'ятав його, оце, ну, такі, а потім через місяць він підходить і каже: «Я хочу повінчатися у вас, хлопчики». Угу. От, і такі красиві молоді люди, знаєте, і дружина, і він, і ми зараз, я їх повінчав. А як ви вінчання ж треба проводити за всіма правилами? Звісно. Це все одно треба з собою все брати туди? У нас все є. Все є? Да, все є, да, все у нас. Вони тільки прийшли, все у нас було, там і свічки, і рушники, все ми зробили. Вона, і от ми, ну, вже дружимо родинами майже. Да, зараз от переписуємося, вона зараз от, там подарунок мені на Пасху. Так приємно просто, да. І хрестом дітей, і вінчаємо, і ховаємо наших воїнів. Це без цього, бо це втрати, це... З приводу поховань, взагалі забирання тіл, це теж така важлива місія. Мені здається, що складно теж вирішити це питання, коли... Ну, ви знаєте, Юля, війна, війни, православ'я, да, це релігія любові. І ми всі... На кожній проповіді, на кожній службі призиваємо людей до любові до ближнього, до Бога. Но людство або нас не слухають, або ми тихо це кажемо, але людство всю свою історію воює і буває друг друга, розумієте? І на війні склалися певні правила. І торговля тілами і полоненими, вона була, є і, на жаль, буде. Розумієте, так. Це не сьогодні, ну, це було завжди. От, якщо брати і війну, і в Іракі, і в Афганістані, і чеченські дві війни. От, і у нас, на жаль, у нас і обмін. Ну, московити, вони, для них людське життя, воно нічого не вартує. Розумієте? Якщо людське життя не вартує, то що може вартувати тіло? Тіло для них продати, обміняти. Я знаю випадки, коли дзвонили матері і просили 1 000 000 гривень за тіло. Було таке, да. А у мати і серце, і тиск, і, в общем, да. Торговля, це, ну, у них немає нічого святого немає. А от як так сталося, що зараз справді, ну, не тільки зараз, справді, ми розуміємо, що будь-яка війна, вона дуже жорстока, але ж людство йшло вже до виправлення, людство йшло до того, щоб все ж жити в мирі, і ми якийсь час навіть не сподівалися, що це можливо. І коли ми побачили перші випадки, що людське життя нічого не варте, тоді ми почали замислюватися. Але все ж трималися, тобто якийсь час був, що ми трималися. Як ви думаєте, це був такий час, коли треба було тоді ще щось діяти і щось робити? Чи це просто зараз, ну, вже воно чомусь так, чому так сталося? Знаєте, війна в суспільстві, для когось в суспільстві війна і не починалась. Для когось вона почалась 24 лютого, розумієте? Для когось вона почалась 1 грудня 13-го року з Майдану. Для когось вона не закінчувалася з вже 300 років, як принаймні для мене. Я розумію, що війна ця длиться вже багато-багато століть. І вони самі не живуть, і нам не дадуть жити, розумієте? Це війна на не то, що на виснаження, або ми, як я казав. Да? Угу. От. І це треба ставити крапку в цьому питанні. Я думаю, Господь так управив, що ми переможемо, тому що не хочеться цю проблему передавати
нашим дітям і внукам, і правнукам. Треба закрити цю тему раз і назавжди. І жити, і будувати країну. Нам є чим займатися, розумієте? Звичайно, так, усім є чим займатися, насправді. Якщо так подумати, то є дуже багато таких занять, які справді дають людині інший розвиток, інше бачення себе. Ну, бачите, так от склалося, що чоловіки взяли до рук зброю, і священники стали капеланами. Ну, капеланство, розумієте, капеланство – це не тільки військова тема. Капеланство у нас, як взяти, допустимо, Дніпровську єпархію нашу, то капелани у нас і соціальне служіння, і лікарні, і в'язниці. От, багато моїх друзів, от, їх сотні. От в нашій єпархії це сотні капеланів, які от 24 лютого кожна парафія, вона як маленький такий хаб волонтерський стала, розумієте? Не кажучи вже за той хаб, який на лівому березі, Владика Симеон, архієпископ Симеон з митрополітом Сергієм, вони зробили. Я туди приїхав, я десятки тисяч людей, які переселенці вимушені, і їм допомога. Я такого в житті ще не бачив. Це тисячі тонн, ми збираємо і Нікопольське благочиння, і Кривий Ріг, і я зараз не хочу, просто може назову не всіх там, Кам'янське, Синельникова. Так кожна парафія, а по Україні церква як інститут, вона зразу показала з перших часів вторгнення, що Православна Церква України – це мощна така машина, яка працює і буде працювати на перемогу. Це тисячі священників, які, от повірте мені на слово, вони набагато… Я, знаєте, попавши до вас на передачу, я… Є багато достойних священників, ніж я, розумієте? Я не знаю, чому я запросили. То ви просто себе вже зараз так кажете, насправді багато чого ви і так зробили. Пане Очі, я наостанок хотіла ще почути від вас, ну, може, якісь ті слова, які зараз важливо почути було би українцям. Я маю на увазі і тих, хто вже воює, і тих, хто ще не воює, хто живе в нашому місті. І теж працюють, люди зараз усі працюють, кожен на своєму фронті, як то кажуть. Будь ласка. Я, по-перше, казав і буду казати, що хтось думає, якщо ця війна омине, вона не омине. Вона коснеться кожної людини. Вона коснеться кожної людини, когось ударе по тілу, когось ударе по душі, когось по серцю, когось по карману, і той заплаче. Ми всі повинні розуміти, що якщо ми не будемо разом, ми не переможемо. Ну, от, ми воюємо за злим, підступним, хитрим ворогом. Хто б як не казав, московити вони – це потужний ворог. Ну, за нами правда, і Бог, а де Бог, там перемога. У них немає ніяких шансів. Я впевнений в тому, що перемога буде за нами. І хочу ще в наближенні святого світлого воскресіння Господнього, Великого свята, побажати всім нам Божої ласки, смачної Пасхи, так, і Божого благословіння. От. І отримати все-таки таку очікувану перемогу над всіма нашими ворогами, видимими і невидимими. Дякую вам, пані Юля. Дуже дякую вам дякую. Пане отче Костянтин Савченко сьогодні був в нашій студії. Дякую. Ми справді розуміємо, що роботи не початий край, як то кажуть, так? Але так. І вже багато сил витрачено. Але ще треба знайти якесь друге дихання з Божою поміччю, робити усе, аби справді йти ширшими кроками до перемоги. Сили у нас є. Сили у нас, все у нас, слава Богу, нам все так, будемо робити. Будемо знати, що з вірою йти у майбутнє, тільки так. З надією і з любов'ю. З надією і любов'ю. Амінь. Ось так. Дуже дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще у Ютубі, пишіть свої коментарі, підписуйтесь. І, звичайно ж, будемо раді, якщо ви будете до нас ще більше приєднуватися. До побачення.